Як і обіцяли, спочатку проспект Миру, Озерна, Ракове, а тепер і південно-західний мікрорайон міста. Футбольна естафета «Новатор об'єднує друзів» завітала у школу номер 24. Педагогічний колектив і учнівський колектив ЗОЖ-24 давно співпрацює з спортивним клубом «Новатор». Діти з радістю відвідують футбольну секцію, беруть участь у всіх змаганнях, які проходять у місті Хмельницькому і за його межами. І ми дуже вдячні тренерам, які разом з нами виховують в учнів і силу волі, і відповідальність, і тягу до перемоги. І це бажання не залежить від набутих навиків чи досвіду. До прикладу, попередньо змагання проводилися між учнями 6 та 7 класів. У тих матчах боротьба була насправді гострою. Цього разу учасники значно молодші, втім протистояння не менш цікаві. Естафета нарешті дійшла до 24-ї школи. Сьогодні вона проводиться серед класів перших і других, тобто від перший А, Б, В і так само другий А, Б, В, Г класи. Ну, будемо бачити, я думаю, боротьбу. Це ми залучаємо дітей до футболу, до спорту. Футболісти 24-ї школи, вони ж господарі спортивного майданчика, переконані, перемога за ними. Аби втілити задумане, діти навіть продумували комбінації гри. Ми думаємо, що ми виграємо. Так. І займемо. Будемо працювати командою. Ми займемо перше місце. На всі 100 у своїй перемозі впевнені і новаторівці. У команді як і ті, що вже певний час грають, так і ті, хто прийшов вперше. Будемо робити фінти і забивати голи. І пасувати. Тільки перший раз прийшов. Мені допоможуть. Да, покажуть. І все інше. На цьому спортивне свято у Хмельницькому не завершується. Далі шкільна естафета помандрує у ті мікрорайони міста, де ще не побувала. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал Ті8+.